На ринзі боксують двоє хмельничан. В червоному куті Павло Гула, в синьому – Павло Селезньов. Перший – відомий атакуючою позицією під час ведення бою. За кожний влучний удар авангардовця Гулу нагороджують вдячними оплесками товаришів. Після кожного раунду спортсмени переводять подих і отримують настанови від тренерів. Ключовий момент – одноголосним рішенням суддів перемогу в цьому бою здобуває Павло Гула, який нещодавно перейшов у нову вагову категорію – 69 кілограмів. Виходить, як завжди, проти будь-якого противника. Просто то, що, ну, якби тяжче прийшов в нову вагу і перші бої, от, то я потихеньку вхожу. Вчора попався противник з Полтави, досить такий сильний, як ви з ним зустрічався в фіналі на чемпіонаті України. Теж провів 3 раунди, ну і єдиногласним дали мені перемогу. На Павла Гулу і ще на 2 вихованців боксерської школи «Авангард» Аркадія Карцана і В'ячеслава Гаврилюка хмельничани роблять головну ставку на цих змаганнях. Молодіжний турнір з боксу пам'яті Євгена Кужельного, який у 2016-му відбувається в 17-те, цього року особливий. За його результатами сформують національну збірну для участі в осінньому чемпіонаті світу. Вони були представлені в збірній України на чемпіонаті Європи цього року вже. Гула став 5-м. Гаврилюк – 3-м і Аркадій Карцин став 2-м срібним призером чемпіонату Європи. Тому ми на них і покладаємо надію, що вони виберуть право виступати за збірну України на чемпіонаті світу. Ці хлопці, які зараз виступають, вони тренуються в збірній команді України і пройшли кілька етапів підготовки в інших містах. Ми були і тренувалися, готувалися к этим соревнованиям і в місті Вінниці, і в місті Бердичеві, і в місті Харкові. І от ці збори, тренування всіх вместе сильніших боксерів України дають свій резонанс, дають свій успіх. І тому вони от так добре підготовлені і от так добре уверенно себе чувствують на цих соревнованиях. Уже випробував ринг і Аркадій Карцан. Столичного боксера хмельничанин переміг достроково. Суперник був із Києва Антон Уманський. Завершив я бій у 2-му раунді, так як, ну, в нього була травма. Я з ним вже боксував рік назад чи 2 роки, вже навіть не пам'ятаю, на турніри сильніших. Я теж в нього тоді виграв, теж у 2-му раунді виграв. Кожен із боксерів приїхав за перемогою, тому на ринзі викладався на повну. Бій між спортсменами з Київської та Луганської областей закінчився на користь першого. Поєдинок дуже хороший. Ми з цим парнем з одного клубу. Так вийшло, що на останній Україні я не участвував, він зайняв 3-е місце. І зараз ми обратно, ну не обратно, а сошлись в цьому поєдинку. Ну я дуже доволен поєдинком. Все. Оцінювала рівень боксерів команда суддів. У них до спортсменів свої вимоги. Как и в любом, наверное, как бы возрасте, это техника и, естественно, подготовка уже высокого уровня спортсменов. Слабых здесь не бывает, слабых здесь не просматривают. Фінальні бої всеукраїнського молодіжного турніру з боксу в Хмельницькому відбудуться 17 липня. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук. Для інформаційного випуску.